На підході до мосту через Старий Дніпро, за будівельною термінологією, це споруда номер 3, вже змонтовані два металеві блоки прогонової будови. Вага кожного – 20 тонн. Інші блоки вже доставлені на будівельний майданчик. Одночасно проводяться підготовчі роботи для бетонування. Загалом на всіх трьох спорудах – 3, 4 і 5, де зараз ведуться будівельні роботи, планується укласти 240 кубічних метрів бетону та 85 тонн арматури. На всіх спорудах цілодобово задіяно близько 250 працівників. Про хід будівельних робіт розповів заступник начальника служби автомобільних доріг у Запорізькій області Олександр Шандиба. Можете спостерігати по низовій стороні будівництво монтажного стапелю під четверту споруду. Це міст через Старий Дніпро під кранову колію, на якій буде змонтовано козловий кран великої вантажопідйомності, який буде укрупняти четверту споруду на стапелі, потім її будуть зварювати в єдине ціле і будуть насувати на Старий Дніпро. За словами Олександра Шандиби, 3, 4 та 5 споруди повністю укомплектовані металевими конструкціями. Найближчим часом на них розпочнуться зварювальні роботи. Всі три об'єкти планують здати в експлуатацію вже наприкінці поточного року. Рух транспорту здійснюватись буде таким чином. З Хортицького житлового масиву будемо їхати по новим мостам в одну сторону, це буде три смуги руху, а повертатися з центру міста, з Хортиці, будемо по старим мостам Преображенського, але вже в дві смуги руху. Проблем із фінансуванням будівництва на сьогодні немає, зазначив Олександр Шандиба. По постановам Кабінету міністрів ми маємо на сьогоднішній день вже 3 мільярди гривень. Такий стартовий капітал? Це для початку робіт більш ніж достатньо. А потім? А потім будемо ще чекати 9 мільярдів в наступних кроках. Да. Коли? Наступний рік, я думаю. Мостові переходи через річку Дніпро у місті Запоріжжя вважаються одним із найважливіших інфраструктурних об'єктів у рамках національної програми «Велике будівництво». Зведення розпочалось у серпні 2004 року. Однак у 2014-му було зупинене, і протягом 6 років тут роботи не велись. Торік у листопаді служба автомобільних доріг у Запорізькій області оголосила міжнародний тендер на визначення генеральної підрядної організації для виконання будівельних робіт. За результатами тендерної процедури перемогла турецька компанія «Онур та Ахут» з пропозицією 11,9 мільярдів гривень за надання будівельних послуг. Цьогоріч замовник та підрядник отримали від Державної архітектурно-будівельної інспекції необхідні дозвільні документи. І 22 квітня будівництво мостових переходів офіційно стартувало. На першому етапі з держбюджету було виділено 2,7 мільярдів гривень. Згідно проєкту, довжина магістралі становить 9 кілометрів 100 метрів. Міст зв'язує правобережну частину Запоріжжя з лівобережною через острів Хортицю. За умовами угоди, споруда має бути зведена протягом 48 місяців, тобто до березня 2024 року. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.